Переможець гори Небесних Воріт. У Китаї завершився другий чемпіонат світу з екстремальних польотів на вінгсюті, костюмі крилі. Перше місце здобув Джонатан Флорер з Колумбії. Він долетів до фінішу менше, ніж за 24 секунди. Стрибали з гори Тяньмень з висоти 700 метрів. Змагання затьмарила трагедія, що сталася кількома днями раніше. Під час тренувань розбився минулорічний чемпіон світу угорець Віктор Ковач. У нього не розкрився парашут. Але фінальні стрибки пройшли успішно. Жоден з восьми відчайдухів, які кидалися з торч головою зі скелі, не постраждав.